Пропонуємо вашій увазі відео з нанесення до картини вовняної штукатурки компанії Feidal Antique Carved Decor, фракція Mini. Даний тип штукатурки чудово емітує ефект каменю на поверхні стіни, застосовується всередині приміщень, а також ззовні. Матеріал екологічний, має високу паропроникність. Матеріал чудово підходить для будь-якого інтер'єру, створює комфорт та затишок у приміщенні. Матеріал наносили в два шари, створювали легкий рельєф та заглажували. Перед початком, як завжди, ґрунтуємо та кварцуємо стіни. В кінці наносимо захисний шар воску DecoVax в компанії Feidal.